Україна-ЄС. Формат розвитку відносин у контексті російсько-української війни. Гарантії безпеки та реінтеграції тимчасово окупованих територій. Такій актуальній темі присвятили конференцію в Ужну. Майже 150 науковців провідних закладів України, Польщі, Угорщини, Румунії, Чехії та Словаччини долучилися до обговорення проблематики як у офлайн, так і онлайн форматі. Говорити про це, як словацькі політичні партії в передвиборчій кампанії, у нас були вибори 30 вересня, говорили про тему України та російської війни в Україні і подискутувати з колегами, які можна висновки цих виборів будуть в відносинах між Словаччиною та Україною. Велика вірогідність, що, да, що стосунки погіршаться, тому що колишній уряд був однозначно проукраїнський і допомагав Україні і зброю, і гуманітарно, і так далі. Але ось ці партії, які будуть зараз в уряді, вони казали, що вже не хочуть військову допомогу для України. Тому побачимо, як ці стосунки будуть. Для них буде дуже важлива співпраця, я так думаю, з Угорщиною Віктора Орбана. І знаємо, який стосунок до України у нього. Учасники обговорили доповіді, обмінялись досвідом, шукали компромісні рішення, актуальні для України, на шляху до євроінтеграції. Головний меседж сьогоднішнього заходу – це ще раз підтвердити, що українська громада підтримує поступ до Європейського Союзу, тому що конференція «Україна-ЄС» проводиться в Ужгородському університеті вже 8-й рік поспіль. Тематика є актуальною як і для Закарпаття, так і для нашої держави в цілому. А для Закарпаття тим більше, тому що це прикордонний регіон, і він як форпост оцього руху до Європейського Союзу. Окрему увагу приділили питанням нацменшин, безпековій ситуації та реінтеграції окупованих територій. Минулого року Європейська комісія надала статус кандидата на членство для України. І одним із критеріїв було визначено для набуття, для подальшого прогресу, в тому числі початку переговорів з Європейським Союзом, це права національних меншин. Як ми знаємо, на основі ухваленого 17-го року закону про освіту, ми постійно маємо конфлікти з сусідніми державами, зокрема з Угорщиною, в тому питанні, що вони недовольні тими законодавчими змінами, які були ухвалені. Обговорити ці питання і знайти якісь компромісні рішення. Реінтеграція окупованих територій, точніше деокупованих після нашої перемоги територій, як проблема політичного, економічного, соціального характеру, це дуже масштабна проблема. Тут проблематика безпекова, перша, яка буде підніматися в ракурсі війни, яка відбувається зараз, що нас чекає і як бачення наших фахівців в сфері політології, як це зробити, зробити правильно, зробити, з вимог, дотриманням вимог європейських цінностей, загальнолюдських цінностей. І при цьому збереження всіх нюансів, які стосуються суверенності України і цілісності України. У рамках конференції працювали 6 тематичних секцій. Наприкінці заходу підбили підсумки роботи, які опублікують у збірнику.